хто зараз разом з нами. Доброго вечора. Сьогодні у прямому ефірі телерадіокомпанії «Львів» ми відкриваємо інтригу, котру вам напередодні обіцяли. Ми зараз не розкажемо вам про те, що відбуватиметься. Нехай розкажуть ті гості, дорогі гості, шановні гості, які до нас завітали. Звісно, пасує зараз, напевне, першого запросити до цієї студії, до цього столу, нашого дискусійного столу, генерального директора Львівської обласної державної телерадіокомпанії. Чекаємо вас, будь ласка, підходьте. Також ми чекаємо тут, за нашим столом, голову Львівської обласної державної... Займайте місце. ...адміністрації Віктора Шемчука. Також одразу, зразу і прямуйте Петро Колодій, голова Львівської обласної ради. Вітаємо. Радо вітаємо і львівського мера Андрія Садового. Добрий вечір. Добрий вечір. Олег Баляш, депутат Львівської обласної ради. Доброго вечора. І, звичайно, нашого, як би сказати, екс-генерального директора Львівської обласної державної телерадіокомпанії Ярослава Климовича. Вітаємо. Добрий вечір, панство. Добрий вечір. Дуже тішимося вас бачити. Сідайте, панове, якось ви так вистроїлися, так? Ми рахуємо, кому скільки місця. Де вам зручно? Андрію, знаєш? Для усіх буде місце. Правда, в нас скільки вже... Тут немає, збоку. Оскільки це вже вечір, після шостої, ми трошки по-іншому будемо говорити, ніж завжди офіційно. В принципі, в нас є традиція, ми знімаємо краватки з наших гостей. Я дуже люблю цю традицію. Але сьогодні, Андрію... Ми дозволимо вам бути у краватках, тому що... Я не хотів дозволяти, але... Ця подія не зовсім сильна. Добре, я зразу знаю, без краватки прийшов. Я звик, я зніму. Віктор Вікторович. Бачите? Шкода. Знімайте. А що вам шкода? Ви пам'ятаєте, що мою минулого раз забрали, то ви переживаєте. Хоча сьогодні урочиста подія. Можна було би при краватках бути. Ну, ми запропонували. Голова адміністрації дав команду таку. Ну, давайте так. Або у нас є виключення, або у нас виключення немає. Якщо немає виключення, давайте по-чесному так. Пропоную перейти. Отож, наша тема, яку ми вчора дуже анонсували, ми розповідали нашим телеглядачам, що щось має трапитись, власне, сьогодні. Я думаю, що, напевне, перше слово ми б дали генеральному директору, який розповість. Чому ж все ж таки після цієї дванадцятки, яка з'явилася, я думаю, ми це дізнаємося у пана Климовича, чому саме дванадцятка, але чому саме ТРК Львів, чому ми взяли саме ті кольори, які є, і зрештою, чому Львів? Ну, зрозуміло, ми у Львові, але... Ну, що сказати? Прийшов, напевно, час попрощатися з логотипом 12 і сказати... новому логотипу в добру путь. І тому ми попросили всіх, хто до цього причетний, хто причетний до 12-го, до логотипу 12, Ярослав Іванович. Андрій Іванович причетний до ТРК Львів в тому плані, що він виконкому надав дозвіл використовувати назву Львів. Петро Несторович, запросили його до цього, тому що ця телекомпанія живе і працює у Львові, Львівській області. Так само Віктор Вікторович, так само пан Олег, який долучився до цього процесу, тому що цей процес був дуже довгий. Ми вибирали назву з понад 100 назв і звернулися до пана Олега з пропозицією посприяти нам в тому, щоб він виділив нам якісь... спонсорський приз. Ми оголосили конкурс, який тривав там місяць-два. І пан Олег пішов нам на зустріч, виділив, так би мовити, приз. Ми крутили, анонсували рекламу. І в кінці кінців от прийшли до назви такої ТРК Львів. Кажу, що було дуже багато назв. Можливо, є якісь такі, серед яких ви вагалися і думали, можливо, краще така? Ну, от була назва, яка... Ми знаходимося на Високому замку. І дуже довго навколо цього крутилася наша, так би мовити, думка. Високий замок, з високого замку, навіть вже були якісь графічні образи. І в кінці кінців ми все-таки рішенням там, колегіальним, неколегіальним прийняли рішення ТРК Львів. Воно вже у нас в ефірі кілька місяців, ми...
На наш погляд, ця назва має право на життя. І сьогодні в цьому ефірі це остаточно буде закріплено. І якщо дозволите, я хотів би, ну, все-таки 12, логотип 12 провисів в ефірі десь порядка, більше 10 років. 13 років. 13 років. От Ярослав Іванович найбільше, я думаю, може розказати нам. Ну, Микола Миколаївич, шановне товариство, я хочу вам сказати, що як приємно сьогодні повернутися на стільки років назад. Ну, коли прийшла, як завжди кажуть, наша молода команда, коли молода команда прийшла, скажімо, розвивати і йти далі Львівське телебачення, це був 2010 рік, це був місяць листопад. І тоді ми працювали 4 години мовлення було в ефірі. 2000-й, напевно. В 2000 році. Ми працювали 4 години мовлення. Ліцензія була на 12 годин мовлення. Ліцензія. Тобто ми її не забезпечували. І тут потрібно ще згадати мого попередника Масляника Олександра, тому що саме він з обласною радою в цей час, з обласною адміністрацією провели велику роботу для того, щоб придбати передавач. Адже без тих технічних засобів ми б не могли, маючи навіть ліцензію, не могли б вийти в ефір. І саме тоді 400 тисяч гривень було виділено, ми 400 тисяч, передавальний центр 200 тисяч, і ми був придбаний цей передавач. Тому, маючи звичайну ліцензію на 12 годин, і коли ми зібралися так всією нашою такою всім товариством, кажемо, ні, ми мусимо з нового року розпочати нове життя. Тобто потрібно розпочинати. Є ліцензія, давайте робимо концепцію мовлення. Ми сіли, активно почали. Так з'явилася тоді передача «Ранок». От це вона почалася якраз з цього рубежу, з 1 січня 2001 року. Це розпочалося. І ми на Новий рік придумали таку річ, що ми розпочинаємо з логотипу. Чому 12-й? Тому що це 12-й канал мовлення. Ми спочатку працювали на 10-му каналі, на 6-му каналі, ми його передали Інтеру, Інтер забрав, 10-й канал, а коли ми вже прийшли, був 12-й канал, це нумерація каналу. І ми вирішили, що для того, щоб багато не видумувати, ми хотіли по-іншому, Микола Миколаївич, так як ви кажете, що були різні назви з високим замком пов'язані. Але колишній наш працівник газети, який потім прийшов в газету Львовської правди «Високий замок», вибачте, вкрали в нас назву «Високий замок». Ну вже є газета «Високий замок». І зараз дублювати, я вже торгова марка, це не так просто було зробити. Таким чином з'явилася «12-ка», і я вам скажу, незабутнім для мене, для багатьох працівників нашого колективу, залишається Новий рік. Що ми зробили на Новий рік? Для того, щоб розпочати з 12-ки, якраз з переходом на 1 січня, ми зробили новорічну програму в прямому ефірі, починаючи з 12-ї години, поставили пересувну телевізійну станцію в центрі міста біля Ялинки. І зробили телеміст. І я вам скажу, наш рейтинг на цю новорічну ніч був найкращим. Я пригадую, як прибігла Руслана і Ксенофонтов, які гуляли по всіх каналах, і вони, коли вони подивилися, що найцікавіше це є на львівському телебаченні, вони приїхали і кажуть, давайте я вам заспіваю, давайте я візьму участь в передачі. Тобто, і це було таке, люди приходили. Одні люди біля Ялинки спілкувалися, це було настільки романтично. І от так розпочався 12-й канал. Я вам скажу відверто, Микола Миколаївич, ясно, що є якісь певні етапи, скажімо, роботи. І сьогодні є дуже багато в Україні телекомпаній, ну ми знаємо, Полтавська Латава називається там, скажімо. Ми знаємо, є на Хмельниччині Поділля, Франківсько-Галичина є телекомпанія. І мені видається, що сьогодні треба було дати відверту адресність. Адресність, що це є львівське телебачення. Тому що сьогодні ТРК Львів, це ми не уособлюємо тільки як місто, хай не ображається Андрій Іванович, але ми це уособлюємо все-таки Львівщина. Це є, тому я вважаю, що для кожного зрозуміло, якщо це Львів, це львівське телебачення, це є Львівщина. І мені здається, що сьогодні найголовніше в чому полягає, щоб наповнити хорошим контентом, щоб розвинути, піти. Тому я своїм колегам, єдиним от сьогодні телевізійникам, хочу побажати, щоб з новим логотипом, з новим обличчям розвинути львівське телебачення. І мені здається, це буде найбільший успіх. Тоді впишеться і логотип, і впишуться всі будь-які речі. Головне, що ми збережемо і будемо мати нашого глядача, заради якого ми працюємо. Ярослав і Іванович, це буде тоді все нормально. Я дуже дякую вам за таку щиру промову. Насправді, ми гордими були, і коли працювали під логотипом 12-й канал. Зараз особливо горді через те, що ми вже маємо можливість
можливість стільки часу називати себе працівниками ТРК Львів. Це дуже гордо звучить. Тим не менше, у мене зараз запитання до Віктора Вікторовича. Ви, в принципі, в нас людина так нова. Ви тільки, ми так рахували, недавно півтора місяця ви у нас. Але, тим не менше, у вас є дуже величезний досвід спілкування із засобами масової інформації не тільки у Львові, а, в принципі, по Україні. І ви можете оцінити їх якість роботи. До чого я веду? Я хочу, щоб ви зараз дали оцінку нам і сказали, в якому, можливо, напрямку варто рухатися нам далі під новим логотипом. Тільки чесно. Але в мене є пропозиція, я зразу так, знаєте, журналіст не може. Ну, я б не сказав так, Віктор Вікторович вчився в Львівському університеті, його дружина. Мені, як моя дочка почала розповідати, вона вчилася на філологічному факультеті, почала розповідати. Я не, він може порівняти сьогодні, що змінилося. Знаєте, якщо так направду казати, я вітаю всіх вас і вітаю громаду Львівщини з тим, що дійсно сьогодні міняється бренд. Знаєте, проходить час, звісно, все повинно рухатися, все повинно модернізуватися. І модернізація бренду, модернізація львівського телебачення, вона все одно так чи інакше буде проходити з якимись періодами. Що стосується оцінок, ви знаєте, оцінку львівському телебаченню чи ТРК Львів дають ваші глядачі, вона досить висока. Я ж можу сказати тільки про ті передачі, в яких приймали участь, які ми моніторимо, які ми дивимося. Це дійсно досить хороший канал. У вас є хороша, я не можу сказати, п'ятірка по п'ятибальній системі, тільки з одної простої причини. Тоді вам не буде до чого прагнути. У вас хороше 4 з плюсом. А ще плюсик, давайте, щоб ми всі разом попрацювали і додали до цього. Я хотів би, щоб вам було тут комфортно працювати, щоб у вас було хороше обладнання, щоб вам вчасно платили заробітну плату, щоб у вас були цікаві передачі і цікаві люди на передачах. Ну і щоб, коли ви нас будете запрошувати, ми також до вас мали можливість заходити. Так що я дуже вдячний всім вам і рахую, що дійсно той етап, хороший етап, можливо, кращий етап до сьогоднішнього дня, він уже все-таки в історії. А сьогодні історію творите ви разом з нами. Тому давайте разом працювати і оту до четвірки ще один плюсик ми додамо всі разом. Я хочу сказати, ви справжній дипломат. Четвірка з плюсом. І ніби і не 5, і ніби і не 4. Ну так, 4 з плюсом – це краще, ніж 5 з мінусом. Ну, скажімо чесно. Плюс завжди краще, ніж мінус. Це трошки завищена оцінка, звичайно. Ми розуміємо, що нам є куди рости і дуже куди рости. Ну, я сказав власну точку зору. Ну, хай хтось хоче покритикувати, хай скаже. Так це може бути дискусія. Я думаю, що ми запитаємо зараз голову обласної ради, адже на останній сесії було прийнято таку своєрідну ухвалу, чи можливо ви мене поправите, стосовно інформаційного мовлення, так? Завдяки чому ми сподіваємося, наша телерадіокомпанія отримає якесь фінансування. Що трапилося? Що трапилося? Тому що це, напевно, ще не вперше. Ви нарешті нас помітили? Чи... Дійсно, скажу вам, хотів би привітати сьогодні колектив і генерального директора. Сьогодні сказати, що колектив йде в ногу з часом. Тому що, якщо ми подивимося, назва ТРК Львів, вона є більш актуальнішою і більш сучаснішою. Тому це є очевидно. Очевидно, також є те, і, думаю, мене підтримують і глядачі, які сьогодні дивляться, що канал не тільки змінив назву, він змінився взагалі. Стали набагато якіснішими передачі, декорації, навіть настрій журналістів, ведучих. Ця атмосфера, яка тоді вона стала зовсім іншою. І дійсно була прийнята програма на минулій сесії. Є сьогодні закладені кошти на фінансування телерадіокомпанії «Львів». І ми надіємося, що ми впевнені, що це буде оправдане рішення Львівської обласної ради. Сподіваємося, що ті кошти справді будуть, тому що ми розуміємо, що це поки що віртуально, так? Ні, це не процес. Це вже процес пішов, так? Програма затверджена, наскільки відомо, на сесії, так? Так, ну, сьогодні вона проходила погодження, завтра буде підписана і буде діяти. Завтра ще один привід, аби про це поговорити. Можна і так. Пане мере. Чесно зізнаємося, ви, в принципі, у нас є дуже частим гостем, ви до нас приходите завжди хоча на вечір у Львові ще жодного разу. Ну, ми це виправимо обов'язково. Тим не менше, розуміємо, якби не позиція міської ради, коли виконком приймав оце рішення, дозволити нам отримати цей
бренд, по суті, Львів. Якби не ви, якби не міська рада, знову ж таки кажу, ми б не мали сьогодні можливості от навіть святкувати. Ви завжди, ви завжди про це згадуєте, коли робите сюжети про Львів. Тому що львів'яни хочуть, щоб новини були чесні, об'єктивні і добрі. Це дуже велика відповідальність, коли назва Львів. Тому що це історія 757-літнього міста, яке вільне, яке тверде, коли мова йде про національні цінності, і яке любить людей. Тому я хочу вам бажати багато здоров'я і всім глядачам, щоб вони завжди з радістю дивилися телеканал «Львів» і отримували позитивну інформацію, позитивну насолоду. І хочу також маленький подарунок вам подарувати. Знаєте, це є, насправді, це є велика відповідальність, це є крижма. Бути хресним, так? Міша, хресних є багато. Це є велика відповідальність. Ні, це хресні дарують новонародженому, правильно? Тому ви сьогодні новонароджений телеканал, це для вас всіх, щоб ви відчували велику відповідальність за ту велику справу і велику місію, яку ви виконуєте. Це вам. Ну, ми вас обгортати не будемо. То ж треба поцілувати, напевно. Поцілуйте, поцілуйте. Ви тепер, як не буде вистачати коштів, маєте... Дякую. Андрій Іванович. Ні, хресні всі, всі. Вся громада Львова, всі хресні. То від всіх. Андрій Іванович, ми вже всіх це запитували. Ми не хочемо, щоб ви нам ставили, можливо, якусь оцінку. Можливо, більше хотіли почути якоїсь поради. Ви є міський голова. Ви знаєте усі проблеми, які... Чим живе Львів. На що потрібно зараз звертати увагу? На що потрібно звернути увагу, аби все ж таки щось, тому що не є несподіванкою комусь чи там неправдою, що якщо журналісти за щось беруться, все ж таки якось воно рухається, все ж таки є якийсь розголос і якась справа доходить до якогось кінця логічно. Дуже проста порада. Подавати новини максимально об'єктивно і максимально збалансовано. Завжди є ті чи інші запитання і проблеми. Завжди має бути одна сторона, має бути друга сторона, щоб глядач міг об'єктивно прийняти рішення. Андрій Іванович, у нас не тільки новини. Гострими, завжди бути гострими. Так? А коли мова йде про програми, де є дискусія, щоб ті дискусії були на рівні найкращих ток-шоу в Україні. Ми цього дуже хочемо, тому що ви маєте прекрасні можливості. І нам бракує сьогодні багатьох дискусій в нашій державі. Тому що деколи, коли включаєш центральні канали, ну то, чесно кажучи, не дуже приємно. Тут ми у Львові, тут ми самі можемо це все якісно зробити. Тим більше сьогодні хороше керівництво, сьогодні багато молодих людей працює. Тому вам тільки вперед робити і працювати. Ми будемо допомагати. Не червонійте. Ні, це є правда. Наступний вечір на стіл червоний. Буде в форматі ток-шоу, приходимо і починаємо спілкуватися. Андрій Іванович, бачите, стіл почервонів. Тож ми тепер сподіваємось, що коли до вас ми телефонуватимемо чи до ваших прес-служб, коли ми будемо казати, що ми журналісти з ТРК Львів, вони будуть знати, хто це і звідки. Тому що коли ми це робили... Направду, вони вже давно знають про це. Але ще багатьом потрібно пояснювати, що ТРК Львів, ну це ж Львівська обласна державна телерадіокомпанія. А, ну, оце вони знають. Ну, але ми сподіваємося, що тепер ви десь щоб донесете. Через 10 років ТРК Львів буде більш пізнаваним, ніж 12-й канал. Абсолютно. Це вплив психологічний на людей, і люди звикають. Я ж говорю, що коли ми починали, найголовніша мрія цієї команди була в єдиному. Як скоріше це в мозгах людей, вибачте, в мізках, щоб відклалося 12-й канал. Бо спочатку всі там, а там львівське, там казали львівське телебачення, але потім кожен приїжджає, ви звідки? А, це з 12-го каналу, це було на 12-му каналі. Тобто, і так само ТРК Львів, це поступово вплив на свідомість людей, і воно відкладеться, я думаю, з часом абсолютно це буде нормально сприйматися. Так що. У нас є ще у гостях також депутат Львівської обласної ради Олег Баліш. Будь ласка, розкажіть про те, як ви оцінюєте наше переродження, адже тільки так, напевно, можна назвати цей процес, який у нас зараз відбувається. Ну, мені також ваш канал дуже подобається. Я, як до мене звернулися з цією ідеєю, зразу відгукнувся. І вважаю, що дійсно нова назва телеканалу, вона буде якраз така підходити для вашого каналу. І дійсно так
пояснювати. Людина, як тільки включила і бачить Львів, вона буде розуміти, який канал вона дивиться, звідки вона отримує ті новини. Це зрозуміло і, як кажуть, і для дітей буде. От, тому і мені, я відгукнувся і радий, що... До речі, пан Олег з першого заходу, яке йому довго не треба було пояснювати, він погодився стати спонсором цієї акції нашої, от виділив прекрасний приз. Ми розраховували, що хтось з наших глядачів його отримає. Ну, сталося так, що назва народилася у нас на каналі, от, тому цей телевізор 50 дюймів буде прикрашати наші програми ранкову і вечірню, в тому числі і вечір у Львові. Так що з завтрашнього дня він буде вже у нас в ефірі. Цікаві у вас конкурси. Чи можна в них брати участь? Звичайно, не треба було, Ярослав Іванович. Я думаю, що, напевно, ніхто не повірив. Ні, ну були звернення і були пропозиції. Бо я в інтернеті читав, що були пропозиції. Так, були пропозиції, але насправді назва народилася саме в рамках телерадіокомпанії, там в результаті довгих дискусій. І в кінці кінців прийняли рішення ТРК «Львів», і я надіюсь, думаю, що це одна з найдаліших назв, яка має право на життя. І, ну, напевно, прийшов час. Чи є ще у вас якісь запитання, чи ще хтось хоче щось сказати? Ні, от я якраз хотіла підвести до того, мабуть, Микола Миколаївича. Дайте наказ, щоб вже... Так, щоб ви зробили оцю... Це є той рубильник. Ми зробили, чесно кажучи... Той цингель, як тут кажуть. Кнопку віртуальну, але вирішили, що це буде без кнопки. Я думаю, що це має бути спільна зараз якась, не знаю, команда, що 12... Канал довго прослужив цьому каналу. Логотип 12. Так. Через рік, на жаль, ми вже будемо, чи на щастя, будемо виходити на іншому каналі, тобто аналоги мовлення там, чи так, через півтора вимкнеться, і фактично не буде вже, ну, приналежності нас до 12 каналу. Телебачення йде на супутник, йде в цифру, йде в інтернет, і тому наше продовження ми бачимо в такому бренді, як ТРК «Львів». Це нас дуже зобов'язує. Величезні завдання перед нами стоять насправді. Ми розуміємо, що попереду великий шлях. І надіємося, що із вашою допомогою, з допомогою наших співробітників і наших телеглядачів, ми будемо успішно намагатися йти цю дорогу, цей шлях, цим шляхом. Тому що приймаємо рішення, що 12-й канал – уже історія. Логотип 12. Тримайтеся. Так, ну, це ваше дітище, дітище співробітників, які працювали на той час. Там і Михайло Хвойницький, так, і багато-багато інших людей. Ярослав Фейло, Михайло Хвойницький, В'ячеслав Ноздрій. Дуже багато. Всім хочу подякувати, тому що насправді логотип хороший, гарний, але... Все має свій час і, на жаль, своє закінчення. Микола Миколаївич, в добру путь. Так, то що? Даємо команду. Тільки так обережно, щоб тут зараз іскри не посипали. Ну що, прошу режисерів тоді 12-й, логотип 12-й, 12-ку зняти з ефіру. Це, напевно. От, такий наш нинішній логотип. Хочу всім подякувати. А ми вітаємо вас. Дякуємо. Дякуємо за те, що запросили. Ну, в добру путь. Завжди раді. Успіху тепер. Все, дякую вам. Всього доброго. І вам дякую. До побачення. А крижму, Андрій Іванович, ви гарно вишили. Правда? Я стараюся. Ні, ніж сам. Все дуже добре. Тут в пакеті цей зробив. А, там ще щось? Ні. Андрій Іванович, є пропозиція. Якщо без другого часу, вам дякую. Що ж, а наш ефір триває. Не розслабляємося. Андрію, нас... чесно тобі скажу, мене зворушив той момент, що саме нам довелося стати от частинкою тої історії, цього переродження нашого каналу, і що відтепер ми залишаємося журналістами телерадіокомпанії «Львів».
Але в мене взагалі склалося таке враження, що це вже в нас завершується програма. Але програма не завершується, в нас наступна тема. Не менш цікава. Не менш цікава, так. Я думаю, вона зацікавить усіх. Усіх, хто чекає зараз травневі свята, хто чекає літо, та взагалі, хто хоче відпочити. Ми намагатимемось розповісти, як правильно відпочити, як відпочити дорого, але одночасно дешево. Я маю на увазі дорого якісно. Як правильно спланувати свій відпочинок і також як правильно убезпечити себе під час цього відпочинку, аби він вам запам'ятався тільки найяскравішими враженнями. Отож, у цю студію ми запрошуємо Марину Даць, керівника туристичної компанії. Марію Муху, представника страхової компанії. Будь ласка, заходьте, займайте стільці. Мар'яна Шеменяк, президент міжнародної молодіжної організації. А також Марта Іванишин, заступник начальника управління промоції Львівської міської ради. Марта, заходьте. Правильно сказали, правда? Відділ промоції. Відділ промоції. Ну, це правильно, так. Так. Що, шановне панство, тут нема з кого краваток знімати, ну нічого. У нас сьогодні... Ми готові. Одні жінки? Ми готові. Де ж ваші краватки? Де ж ваші краватки? Я без роботи залишився сьогодні. Спочатку. Нашим глядачам я хочу нагадати, що ми все ж таки працюємо у прямому ефірі. Дуже якось зворушливо була оця перша частина і важко перезавантажитися на нашу серйозну розмову. Ми просимо вас долучатися до нашої розмови. Набирайте номер, котрий зараз бачите на своєму екрані, 298-71-91. Ми сьогодні говоримо про те, як правильно спланувати собі відпочинок. Знаєте, до початку ефіру я собі вичитала таке дуже цікаву пораду. В принципі, планувати відпочинок дуже просто. Начальник каже вам коли, а дружина куди. Що скажете на це? Ми скажемо як. Отож, сьогодні ми говоримо про те справді, як правильно спланувати собі відпочинок. Я думаю, що однозначно мав би, напевне, мала розпочати та особа, яка найкраще знає, що таке добре відпочити. Пані Марино. Добрий вечір. Якщо можна, якщо дозволите, я буду відповідати російською, тому що коли я хвилююся, я перескакую на російську мову. Якщо можна. Ну, за вашого дозволу. Коли заходить мова про відпочинок, ну, тоді, напевно, треба, по-перше, казала по-російськи, в першу чергу, звісно, безусловно, треба вибрати час і определитися з країною. В яку країну ви хочете в даний момент поїхати? Для того, щоб зорієнтуватися по цінам на сьогоднішній момент, краще, безусловно, звернутися в туристичну компанію. Надежную, проверенную, с хорошим же именем, которая посоветует вам и даст информацию по ценам, которые на сегодняшний момент существуют, по количеству рейсов, которые поднимаются вот из нашего города, какие новые направления. Я думаю, что вот это в первую очередь надо было бы сделать, чтобы провести какой-то хотя бы опрос, вот изучить таким образом вопрос. Зрозуміло. Знаете, сьогодні останнім часом людям дуже важко визначитися з тим, як собі правильно спланувати відпочинок, тим паче якийсь екзотичний, тому що ми навіть в нашій студії дуже часто про це говоримо, просто бракує справді грошей. От які у вас поради є щодо такого економного відпочинку, але тим не менше, щоб він був максимально вражаючим? Ну, прежде всего, можна использовать сейчас такие акции, как акции раннего бронирования. Безусловно, у нас есть сеть агентств горячих путевок в городе. Но еще есть такая возможность, как спланировать отдых самим. Если у вас есть виза, и вы умеете пользоваться интернетом, то, безусловно, можно обратиться еще к этой возможности. Я пропоную зараз Мар'яні долучитися до нашої розмови, адже вона є представником. Розгортаєте карту, показуєте, куди і як, швиденько. Куди це вже їхати? Мар'яно, ви є представником молодіжної організації. Так, я була президентом Айже Львів. Це перекладається як форум європейських студентів Львова. Організація відкрита для студентів-випускників з 18 до 35 років. В принципі, те, як я познайомилася з організацією, це і був літній відпочинок.
В них є такий проект, який триває вже 25-й рік, називається «Літні університети». І, будучи членом організації, кожен студент, кожна молода особа має можливість обрати один з літніх університетів поїхати. Я маю досить такий великий досвід вже як учасник, як організатор. І чому я так тихенько карту розкладаю, згадати, які напрями цього року є. Цього року є 80 варіантів по Європі, куди можна поїхати для студентів, для молоді. І ця програма розрахована на тиждень, два тижні часу. Зазвичай є неймовірно дешева, так як базується на основі волонтерської діяльності. І відповідно в нас так, максимум це може бути 70-90 євро за тиждень, що включає в себе дворазове харчування, проживання, абсолютно всю програму. Є різні типи літніх університетів. Є подорожуючий, коли в програмі за два тижні ви об'їжджаєте мінімум 4 міста. Зазвичай це є найпопулярніше, тобто ви можете за два тижні, за чотири місця побачити, наприклад, частинку, скажімо, тут карта в нас є Європи. Так, наприклад, можна побачити частинку Словенії, частинку Чехії, частинку Австрії. Це є дуже популярний літній університет. Цього року, наприклад, є варіант побачити скандинавські країни, вони їдуть Данія, Копенгаген і так далі. Є ще літній університет Summer Course, це є для вивчення іноземних мов або для вивчення якихось тематичних проблем, як екологія, економіка, політика. Маріанко, так далі. Можете про вивчення мови, про ті справді можливості на відпочинку отримувати ще щось таке, що буде корисне для нього, поговоримо ще згодом. Але зрештою, напевне, варто говорити про ті речі, які от зараз актуальні і те, що зараз відбувається. Зараз дуже багато є реклам стосовно раннього бронювання. Дуже багато пропозицій. Але завжди якось важко на це піти, адже розуміємо, що там за півроку чи там за декілька місяців мені просто може не вдатися туди поїхати, і можливо тому й багато не йде на це. Але зрештою, от якщо ваша думка з цього приводу, чи варто все ж таки заздалегідь там за півроку чи за декілька місяців якось бронювати усі ці тури? Я рахую, що варто, але треба завжди звертатися, ще раз попереджую, до надійних фірм. Як визначити, надійна чи ненадійна? Зрозуміло, що є якісь вже такі бренди, так, які всі знають, але зрештою... По-перше, треба подивитися, скільки років ця фірма працює вже на ринку. У кожної поважної фірми є свій сайт. Треба дивитися на качество сайту. Треба дивитися на ті акції, котрі проводить фірма, як вона рекламується. Тобто на то все треба звертати увагу, я так рахую. Але акції раннього бронювання, вони существують і якби... Ну, варто все ж таки бронювати? Варто, чому? Варто. Я рахую, що варто. Чому? Ну, тому що ви можете зекономити на цьому. Скільки? Ну, наприклад, на бронюванні готелів раннього бронювання Греція мінус 30%. Це суттєво. В принципі, так, приваблює покупця. Марто, все ж таки, от ми говоримо про екзотику, про Європу, про такі країни, як Греція чи Туреччина, але тим не менше маємо під самим носом те, де можемо справді отримати не то, що купа емоцій, але ще багато чого. Львів'яни це не дуже цінують, ми так розуміємо. Ну, так. От насправді, Марто, як? Львів'яни цінують те, що вони можуть побачити у місті, чи все ж таки... Звичайно. Ось, звичайно. Будь ласка, тоді дякую. Аргументи. Ми думаємо так, що львів'яни цінують те, що вони живуть в цьому прекрасному місті, цінують ті заходи, які відбуваються в нашому місті, адже в нас от вже в травні місяці програма є дуже і дуже насиченою усіх заходів, які чекають на гостей та мешканців міста. Але попри те, ми цінуємо те, що до Львова їдуть туристи з інших міст України і з інших країн Європи. Для нас це теж є дуже вагомою. От не знаю, річ, до прикладу, минулого року Львів відвідало 1 400 000 туристів. Це є ті дані, які ми зараз маємо підтверджені вже. Також з цієї цифри, з цього 1 400 000, 60% – це є туристи з інших міст України, що для нас є теж дуже і дуже важливим. Зараз ми для цього багато теж стараємося і проводимо різних речей. До прикладу, це є така одна з
з речей, яку ми проводимо, інші дні Львова у інших містах України. Ось вже в суботу зранку ми виїжджаємо проводити Дні Львова в Сумах. І вже завтра стартує ярмарок. Марго, знаєш, відкрию такий маленький секрет. Ми коли сьогодні цілий день домовлялися з прес-службою про учасника нашої програми, який би міг розказати саме про Львів, то це виявилося дуже важко, тому що всі працівники відділу і культури, і промоцій десь у роз'їздах. Вони рекламують Львів. І це дуже позитивно. Ми ще є. Ми ще не їдемо. Тому все гаразд. Як же ж буде відбуватися в нас, власне, Великдень і День міста? Вже цієї неділі, на вербну неділю, у дворику ратуші будуть стартувати вистави театру «Воскресіння». Ми мали таку першу практику на Різдво. Так. На Різдво відвідало участь близько 2,5 тисяч людей, відвідали дворик ратуші. Такий маленький дворик і стільки людей. Власне, що викликало в нас дуже велике зацікавлення і попит людей, так? Тобто це були і туристи, і звичайно, це були здебільшого туристи, але це були і самі мешканці міста. До прикладу, на Різдво, на Святвечір відбувалися ці вистави, це було ризиковано, ми вагалися, проводити, не проводити, але таки воно себе виправдало. І зараз вже в 28 квітня, на вербну неділю, о 19 годині і о 21:30 буде вистава Театру Воскресіння, це буде така пасхальна містерія, вулична вистава Йов за мотивами Кароля Войтили. Це дуже, дуже гарна вистава, вона дуже духовна. Це варто побачити, однозначно. Власне, також програма буде, вже якщо повертатися до Великодня і до Дня міста, програма є насиченою, практично кожного дня будуть відбуватися різноманітні заходи. І на вербну неділю теж буде стартувати вже Великодній ярмарок. То у 2-й годині буде їхнє відкриття на проспекті Свободи. Марто, до Львова ми ще повернемося. Пропоную зараз десь трошки заакцентувати свою увагу на те, яким має бути, як убезпечити себе, як зберегти своє здоров'я, свої нерви, якщо, не дай Бог, що все ж таки трапляється людині, коли вона їде на відпочинок. Пані Марія. Ще раз доброго вечора. Я б хотіла заакцентувати увагу, що все-таки мої поради швидше би розділити на два блоки. Перше, як правильно вибрати страхову компанію перед відпочинком. Не знаю, чи в мене буде ще можливість потім розказати, чи як... Ви розкажете, так. Розказуйте. В першу чергу, моя особиста порада, якщо мова йде особливо про відпочинок в тропічних країнах, в екзотичних країнах, напередодні відвідати лікуючого лікаря і пройти відповідні щеплення. Наголошую, це, якщо мова йде про тропічні країни, це обов'язково. Тому що щеплення забезпечують від дуже багатьох потім неприємних моментів. Також порадитись з консультуючим лікарем і пройти відповідний курс лікування, якщо це можливо, напередодні відпочинку. А це може бути приводом для того, що вас, що страхова компанія не застрахує цю людину, якщо не отримати цих... Жодна страхова компанія не покриває хронічних захворювань, якщо вони за винятком загострення. Якщо загострення, то без проблем. Ясно, що воно несе небезпеку для здоров'я, для життя людини. А якщо мова йде про хронічне захворювання, яке людина вирішила просто підлікувати, це інше питання. Зрозуміло. Я вас перебила, але продовжуйте, будь ласка. Далі. Все-таки вибрати страховика. Якщо людина організовує відпочинок сама, тут питання більш гостріше, тому що якщо вона організовує відпочинок через турагенцію, то туроператори і турагенти працюють вже з перевіреними партнерами. І тут питання вибору страховика не стоїть, так як страхівка подається в пакеті. Так. І зазвичай ці страховики є надійними, перевіреними, і, тому що туроператор не працював без ними, скажімо так. А якщо людина підбирає страхову компанію самотужки, ну, моя особиста порада, в першу чергу, звернутися за порадою до близьких і друзів. Зазвичай в когось десь якісь випадки ставалися за кордоном, ну, це дуже поширене зараз явище, і від найближчого оточення можна отримати перевірену інформацію. Але, зрештою, що може за кордоном трапитися? От якісь такі найпоширеніші випадки, які трапляються з туристами з України, десь за кордоном, і вони приходять і сюди. Можливо, хтось жаліється, можливо, хтось просто дзвонить і питається, що робити от в такій екстремальній ситуації. Що може трапитись?
якщо, от, напевно, представника туристичної компанії? Отруєння. І вони зразу до вас телефонують. Алло, ми отруїлися. Є таке? Так, обов'язково. Завжди питаються, як, що, як звернутися до страхової компанії. Ми завжди порадимо. І ми дійсно працюємо тільки з перевіреними страховими компаніями. Рука, нога зломана. Ну, тобто такі травми, механічні пошкодження. Механічні. Дуже багато. А щось такого, що, наприклад, от приземлилися, а куди далі? Ніхто не зустрів, трансфер ніякий не приїхав. Чи можна себе від такого застрахувати? Так? Ну, знову ж таки, треба до вас телефонувати, так? Є ВІП-програми, які передбачають і такі моменти, і втрата багажу, і втрата документів. Вони, звичайно, дорожчі, ніж стандартні програми, які пропонуються, але мають попит. Там навіть послуги адвоката, застава в суді навіть є така програма. Зрозуміло. Напевно, зараз варто теж і заакцентувати нашу увагу на тому, от стається з людиною випадок, а виявляється, він був не страховим, як це говорять. За яких умов от страхова компанія не має право не нести відповідальність за те, що трапилося. Так, дійсно, є такі випадки, які не є страховими. Вони однозначно всі вказані в полісі. І ще моя з тих початкових порад, які я хотіла озвучити, це вибір програми страхування і вивчення того полісу. Він зазвичай трошки вмістимий. І текст завжди не дуже зручний для читання, але тим не менше там є дуже багато корисної інформації, тому що різні страхові компанії надають різний перелік послуг, які покриваються. І вибір програми також дуже є важливим. Є таке поняття, напевно, вже багато хто з тим стикався, як франшиза. На момент страхування всі хочуть максимально здешевити страхівку і кажуть, давайте що дешевше. Це з власної практики, я вже в страхуванні понад 13 років, тому маю досвід, скажімо так, в таких випадках. Що дешевше? Здешевлюють найбільше, це найдешевша програма з найменшим покриттям і франшиза. Франшиза – це та сума, яка не покривається страховою компанією. Вона йде зазвичай від 50 євро. Тобто 500 гривень, якщо перераховувати орієнтовно плюс-мінус на нашу валюту, стандартна франшиза, яку люди беруть, це чомусь 150 євро. Зрозуміло. Я однозначно рекомендую, щоб розмір цієї франшизи був нульовий. Тоді повністю всі витрати, які мала би нести людина за кордоном, це страхова компанія. Всі тут зрозуміло. Марто, наскільки безпечно тоді, або як себе можна убезпечити від всяких випадків недобрих у нашому місті? Власне, коли турист приїздить до Львова, його одразу зустрінуть або в аеропорту, або на вокзалі туристичні інформаційні центри. Слава Богу, а то я подумав. Ну, одразу зустрінуть, заведуть, куди не потрібно. Власне, зустрінуть і проведуть, куди потрібно. Туристичні інформаційні центри, насправді, дівчата, які працюють у туристично-інформаційних центрах, вони працюють здебільшого до 6 години вечора, у вихідні до суботу до 5 години вечора, в неділю до 4. І, власне, дівчата, які там працюють, володіють німецькою, англійською, російською, багатьма мовами, які зможуть допомогти туристам і скерувати туристів. Безкоштовно розповсюджується карта в туристично-інформаційних центрах, безкоштовно розповсюджується інформація от-от, тобто дає власне буклет із всіма подіями. Різноманітні актуальні флаєри. Я взяла з собою, до прикладу, флаєри, які будуть у дворі Коратуші відбуватися, так, але дуже багато поліграфії, безкоштовної поліграфії, яка є в туристично-інформаційних центрах, яка одразу допоможе туристу зорієнтуватися по місту. Чи, до прикладу, дівчата практикують також таку річ, яку можуть перетелефонувати у відповідний чи хостел, чи готель. Різноманітні речі, які опції, які надають власне туристично-інформаційні центри. І теж є зручно, що різними мовами, якою мовою говорить. В принципі, інформація – це однозначно запорука вдалого відпочинку. І ще одна важлива річ, до речі, дочинної фірми перевіряли цю річ. Наш сайт VivTravel, який адмініструється відділом промоції, до прикладу, коли вводите його в пошуку Львів, вводите через пошукову систему Google, то Львів Тревел вибивається другий після Вікіпедії. Тобто це теж є дуже важлива річ, тому що сайт є різними мовами, де є також уся інформація, де поїсти, де поселитися, карта, куди піти,
події актуальні. Зрозуміло. Ну, ми горді Львовом. Тому інформацію ми дуже передбачуємо, Мар'яно, забезпечуємо. Зрештою, ви вже, напевне, дещо розповіли про те, як можна дешево відпочити, але якщо говорити про якісь конкретні країни, куди варто поїхати, ми, звісно, запитаємо також представника туристичної компанії, куди зараз популярно їхати відпочивати, але зрештою, якщо говорити про молодіжний відпочинок, куди можна поїхати, що побачити і скільки грошей витратити. Адже зрозуміло, що кожна країна і кожне навіть місто, воно є специфічне в своїй навіть там ціновій політиці, так, ціновий діапазон, він коливається від і до, так. Відповідно, зараз, якщо нас студенти чи молодь дивиться, їм, напевне, було б цікаво, куди на оцей травневий вікенд можна чкурнути. Ну, тут здебільшого пропонуються варіанти стосовно літнього відпочинку. Ну, давайте про літні. Напрямки найцікавіші літні, зазвичай це йде південь, так як у нас зима 4 місяці, а то й 5, так як цього року. Ну, так знаєте, люди... як зараз як в якісь там воєнні дії, давайте на південь поїхали. На південь їдуть, хочуть відпочити, погодитися. Ну, це я так розумію, Хорватія, Чорногорія, Італія, Іспанія, Португалія. Є навіть відпочинок на Канарських островах за ту ж саму суму, 180 євро, так як це організовують студенти, організація і ЖЕ. Це можуть тільки студенти їздити? Студенти або випускники, але ті, хто є молоді членами... Молоді люди до 35 років. Треба студентів забрати. Молоді люди з 35 років і ті, хто є дійсними членами тієї організації. Це є громадська організація. Останнім часом також є популярні напрямки північ, Данія, Норвегія, Скандинавія. Скажем, раніше не так популярні були. Хоч трішки і... померзли, то вже тепло. Ну, цікаво подивитися вони, просто, бо це щось нове. Ага. Нове щось. І цікаві напрямки, до речі, колись Грузія, Сибір Кавказ. Їздили, так? Тепер сюди Норвегія. Возили. Ну, ще буває Грузія, Кавказ, туди теж їдуть. Це і цікаво. Багато людей хоче, до речі, в Грузію потрапити, але туди дуже дорого летіти. Дорого летіти, але в нас є бюджетні авіалінії, наприклад, Візар, який летить з Києва в Грузію. Тобто, будуючи собі оцей відпочинок, навіть за допомогою організації... Візаєр, ми до вас прийдемо. Навіть за допомогою організації Айже, все одно людина повинна розмірковувати і планувати наперед. Заздалегідь на 2 місяці. І в тому числі документи віза, в тому числі і самі квитки. І, звичайно, що зараз є маса бюджетних авіаліній, але їх треба заздалегідь, за 2-3 місяці забронювати. В нас, на жаль, тільки одна компанія, віднедавна з'явилася друга. Пегасус, але якщо сусідню Польщу глянути, там є більше варіантів. Там є всім відомий Ryanair, це є, в принципі, номер один бюджетна авіалінія в Європі, де можна квитки знайти навіть по 10 євро. Колись я летіла Краків в Париж за 10 євро. Вам не потрібно працівника туристичного? Ну так орієнтується серйозно, я можу гарантувати. У мене є досвід 5 років в цій організації, відповідно, я відвідала 20 країн, і тут у Львові ми організували близько 10-15 подій. Тобто ми постійно виставляємо на сайті події, щоб і до Львова приїжджали до нас. От я за це хотіла запитати. Тобто цього... як ви промоціюєте Львів саме? Ми це робимо, можна сказати, на досить такому дуже активному і високому рівні. Організація в Україні є 10 міст, де функціонує ця організація. Львів – один з лідерів. Київ, Львів, Харків, Дніпропетровськ. І цього року ми організовуємо 3 події. Літом буде 2 літні університети. Це досить багато, скажімо, це треба подужати. Один літній університет ми робимо Харків, Київ, Львів, кооперація. І він називається в нас 1001 кілометр. Тобто всю країну можна об'їхати. Звичайно, для студентів з Європи це дуже цікава можливість, бо можна за 2 тижні побачити абсолютно всю країну. Від сходу, центр і захід. І інший літній університет ми робимо разом в кооперації з Вроцлавом. Вроцлав, Ополе, Краків, Львів. Теж на 2 тижні вони її бачать із захід Польщі аж до нас. І на наступні вихідні в нас така є цікава подія, нетворк-мітінг тут у Львові, 26-28 квітня. Приїде всі сусідні країни – Польща, Україна, Росія, Білорусь. Мета зустрічі, в принципі, більш така статутна подія Айже, але ми це поєднуємо разом з вербною неділею. Відповідно, у нас субота буде робоча, а неділя в нас буде традиційне таке святкування. Мартуся дуже посміхається. Ви туди зібралися? Святкування. Ні, я думаю про співпрацю. Так. От, ми хочемо показати. То ми до вас теж прийдемо по гроші? Реклама працює. От, тому в неділю ми хочемо показати Львів такий квітковий.
вербний, разом піти святити всі вербу. Хочемо організувати ще по можливості, можливо, якийсь урок по писанкарству. Подивимося, як нам це вийде. Хотіла так поєднати і організацію ОЄЖ, і водночас таку традиційну неділю у Львові. В принципі, дуже позитивна ініціатива. Тож, пані Марино, ну, вам слово. В цьому році, як завжди, Болгарія. Це співвідношення ціна качество дуже гарне в цій країні. Приблизно за яку ціну можна в Болгарію потрапити? Ну, наприклад, відпочинок починаючи від 6 євро з людини. Якщо ви це у добу. Без харчування. Без харчування. Якщо ви берете апартамент, наприклад, на 4-5 осіб, двокімнатний, гарний, з кухнею, то 6 євро з людини за добу можна вкластися в таку ціну, так. Бачите, тобто можна складувати ці бюджетні... А ти собі шукаєш, Ксеню, Канари якісь там, Таїланди. Боже, Андрію. Болгарія, 6 євро. 6 євро. Мовчи, краще мовчи. Тож, ну, так само Греція, півострів Халкідіки і остров Кріт, літак піднімається у нас зі Львова. І в цьому році дуже гарні пропозиції будуть по автобусній Греції. Тобто будуть табори дитячі, дуже гарні, за совершенно нормальну ціну. І екскурсійні тури, тобто відпочинок плюс екскурсійні тури Греції так само. І Чорногорія, як завжди. То моя сама найлюбліша країна. Ми її продаємо дуже, ну, вже 8-й рік. Це... Ну, чим приваблює так Чорногорія? Тому що справді я чую від багатьох, що Чорногорія дуже подобається. Але я б хотів почути, чим. Чим? Я не був там, не знаю. Тому... По-перше, це море. Море насправді чудове. Всі пляжі отримали голубий флаг чистоти. Це гори, котрі просто зачаровують, це краєвиди, котрі просто захоплюють дух, і саме головніше для нас – ціни. До речі, Андрію, щодо мого відпочинку, я недавно згадала, куди би це справді поїхати, і розумію насправді, що мені не важливо, куди, мені головне їхати, направду. Я дуже люблю їздити. Так. Я... Зрозуміло, підготуємо тобі їзду кудись. До чого я зараз хочу підвести нашу розмову. От, як на мене, дуже важливо правильно спланувати відпочинок, особливо, якщо ти з сім'ї, з дітьми. От як правильно відпочити з дітьми або навіть відправити саму дитину, якщо вона вже є відповідного віку, побачити Львів чи побачити інші якісь екзотичні країни. Тим більше, країни, що ми згадали про дитячі табори в Греції, наприклад, так? Ну, якщо то дитячий відпочинок, то треба обов'язково зважати на авіаперліт, щоб він був не дуже довгий. Так? В Грецію скільки? 2 години летіти? Ну, в Грецію приблизно так, до Чорногорії година 15. Вау, майже як в Київ. На трансфер, тобто путь до готелю. Наявність дитячих кімнат, нянь, дитячого харчування, дитячий басейн, то все треба дивитися. Ну і відстань до моря, готелю. На рахунок таборів, ну, треба обов'язково так само передивитися харчування. Харчування завжди 4-5-разове, але треба все ж таки бачити, з ким їде та дитина. Якщо, ну, якщо, наприклад, збирається група і їде керівник, наприклад, класний керівник, то вже можна спокійно так би, відпускати свою дитину. Але приєднувати до якоїсь груп я би не радила. Не рекомендувала. Да. У мене, Марію, до вас запитання. Як зробити, щоб відпочинок дитини був безпечним? От як убезпечити себе від нещасних випадків? Ну, або якщо вони сталися, як компенсувати витрати на них? Напередодні однозначно провести для дитини таке планове консультування. Інструктаж. Інструктаж, так. Вдало. Я вас так доповню. Дуже вдало. Також забезпечити якоюсь мінімальною аптечкою. Що потрібно взяти з собою в дорогу? Яка має бути мінімальна? Активоване вугілля. Ясно. Лейкопластир. Ну, мінімальною, бо більше дитині... Лейкопластир – це для... Ні, для різних частин. А, зрозуміло. Зеленку. Але ну, це все жарти. Насправді, в даному випадку, тут однозначно має бути повний комплекс
надання медичної допомоги, тобто взяти максимальну програму, як на мене. Я, напевно, буду також її озвучувати, що стосується страхових випадків, які трапляються із дорослими, то однакові дії, що з дітьми, що з дорослими. В першу чергу, люди чітко собі мають, туристи, усвідомити, що як стається страховий випадок за кордоном, в першу чергу потрібно телефонувати в асистуючу компанію. Асистуюча компанія – це така компанія, якою користуються послуги. Страхові компанії в Україні не мають можливості мати представництво по всіх країнах. Тому так, дилери. Так, тому вони користуються послугами асистуючих компаній. Є декілька видів асистуючих компаній. В основному кожна асистуюча компанія має представництво в кожній країні. І є номери телефонів. Є центральні... Тобто на цьому полісі обов'язково вказаний цей номер телефону. Що стосується полісів моєї компанії, я коли питаюсь, куди людина їде, я маркером виділяю країну і наголошую, що за тим чули, телефоном... Чули, йдіть туди, де маркером виділяють. Маркером. Де потрібно, бо там маленький, ну, там списочок, маленьким шрифтом все написано, і кожна країна має свій номер телефону, куди телефонувати. Однозначно телефонувати асистуючу компанію, отримати від неї, скажімо так, благословення на подальші дії. Асистуючу компанію... там вас проінструктують? Так, що повністю все проінструктують. Далі? Однозначно запитають номер поліса і страхову компанію, в якій було придбано. І це значно пришвидшить надання медичних послуг. Тому що якщо людина загубила, то шукати по базі протім дуже проблематично. Ну, хоча... Але тим не менше теж це можна зробити. Так, так. Тому якщо людина, трапляється, якщо людина пам'ятає страхову компанію, по базі це знайти абсолютно реально. Але воно відтягує в часі, а деколи допомога потрібна в дуже короткі терміни. Екстрені випадки є такі досить, що небезпечні, скажімо так, для життя людини. Асистуюча компанія оцінить ситуацію і направить лікаря або викличе швидку допомогу. І транспортують, це все покривається страховою компанією, за кошти страхової компанії. І консультування, і дзвінок в асистуючу компанію, і всі необхідні діагностичні обстеження, якщо будуть проводитися в медичному центрі. Тобто дзвінок. В першу чергу це є дзвінок, це є, скажімо так, атрибут того, що ви отримуєте дійсно якісну допомогу. Тому хто ненавидить свій мобільний телефон і його залишає у Львові, їдучи кудись відпочивати, не робіть цього, беріть його з собою. Мар'янко, розкажіть, будь ласка, от ми говоримо про відпочинок з дітьми, про те, що можна його зробити ще й не просто відпочити, але й з користю це зробити. Можливо, серед ваших учасників це діти вже зовсім дорослі, але от дуже багато батьків хочуть, аби їхні діти літом разом з тим, що вони відпочинуть, навчилися ще, до прикладу, інших мов або от про те, що ви говорили. Будь ласка. Будь-який літній університет, він включає в себе певну програму. Тобто це йде вивчення того міста, тої країни, куди приїжджають студенти. Плюс, зазвичай, це є це така група учнів, студентів з 10-15 країн, і, відповідно, вже 2 тижні в тебе йде спілкування виключно на іноземній мові. Це є англійська. Офіційно це йде англійська мова. І, тобто, якщо ми виберемо літній університет подорожуючий, то в нас буде в програмі відвідування різних міст, відвідування музеїв, вивчення історії, культури, але паралельно спілкування на іноземній мові. Є окремо спеціалізовані літні університети, де йде програма з 9-ї, скажімо, там, до обіду чи до 6-ї вечора, йде суто вивчення мови. Так як англійська – це офіційна мова організації, то повивчення англійської немає, бо вже не передбачається, що абсолютно всі говорять англійською. Це вже без обговорення. Так, всі розмовляють 2 мовами – своєю рідною і англійською. Тому курси по вивченню мови є німецька, є, наприклад, італійська, чеські, слов'янські різні мови. Тобто вже в ту країну, куди ти їдеш. Звичайно, що це велику має популярність, бо мої в житті найкращі колись канікули. У 2008 році це якраз були канікули з цією організацією. Нас було 50 чоловік, ми жили на півдні Італії, на каблуку Італії. Один день був це на морі, другий день ми подорожували навколишній території Айжабарі і, відповідно, організували нам весь південь, весь каблук Італії, вся Пулія.
За один тиждень ми об'їздили всю Пулію, другий тиждень ми об'їздили всю кампанію. Там, де такі краї, як Салерно, Амальфі, Капрі, це дуже гарні ну, місця. Ну, орієнтується, ну, зразу. Відповідно, а як ви навчили італійську? Там тема цього університету була подорожуюча. Бо ми об'їхали всю кампанію, всю Пулію за два тижні. Ви так орієнтуєтесь в яких мовах? От, італійська, англійська, іспанська, багато мов. Орієнтуюся, 5 мов. 5 мов, ну. 5 мов. От, і відповідно в нас було 50 чоловік, це було 15 країн, це було 2 тижні спілкування англійської мови, плюс вивчення і подорожі по півдню Італії. Неймовірно була цікава програма. Після цього ми от пропонуємо, розказуємо у Львові для інших студентів і молоді, куди подорожувати. А стосовно того, чи батьки переживатимуть, куди відпускати, звичайно, що йде безпосередній контакт з організаторами з того міста. На їхню відповідальність надіслати запрошення в візовий центр, щоб відкрили, відкрити візу. На їхній відповідальності зробити зустріч або з аеропорта, або принаймні дати адресу, куди їхати. І окрім того, суть Літнього університету така, що в перший день, коли ти приїжджаєш, до кінця тобою займаються організатори. Тобто ти є з групою студентів, і в принципі всі переїзди між містами, всі входи в галереї і все-все на їхній відповідальності. Тому батькам, в принципі, нема за що переживати, навіть якщо це перша поїздка дитини у 18 років чи 19, можна бути спокійним. Стосовно страхування, так вже продовжувати теми, то як у Львові, так і в інших містах на початку завжди підписується документ, що відповідальність організатори не несуть. Бо всі повнолітні люди свідомі, якщо ти вже руку зламав, до лікарні ми тебе доставимо, але це, скажімо, на твоїй відповідальності. Далі крутися хочеш і все. Ну, це, скажімо так, це на плечах тої людини, вона повинна застрахувати була. В принципі, будь-які перетинання кордонів і відкривання візи завжди з собою тягнуть обов'язкове відкриття страхової, обов'язкове. От. Марто, можливо, воно не зовсім, це запитання в мене буде стосуватися конкретно твого відділу промоцій, але тим не менше, що цікавого є для дітей у Львові? Ми говоримо саме зараз про відпочинок Абсолютно. Дітей і знаємо традиційно, що до Львова на Великдень чи, до прикладу, на Різдво завжди приїжджає дуже багато дітей, які не бачили, що насправді таке є оці ці наші львівські свята. Це дуже актуальна річ, тому що коли приїжджають сім'ями відпочивати у Львові, абсолютно передбачаються такі речі. До прикладу, на Великдень в нас в Музеї народної архітектури та побуту будуть проводитися майстер-класи з малювання писанок. Цікавим є ця річ. Також буде 11 травня буде відбуватися такий фестиваль «У колі друзів». Він щороку проходить у місті Львові. Він буде на проспекті Свободи. Там туди вже приїжджає 150 учасників з інших країн Східної Європи. Це також діти віком від 7 років, які, власне, показуватимуть свій фольклор своєї країни, яку презентуватимуть. Здебільшого на свята, коли передсвятковий такий період, коли проводиться у місті Львові, зазвичай це є різноманітні майстер-класи. До Різдва це майстер-класи з виготовлення різдвяних звіст, що є дуже цікавим. П'ятиметрові речі, звізди, які виготовляються. І Великдень – це абсолютно майстер-класи з малювання писанок, які вже приваблюють собою, де дитина може прийти, навчитися намалювати. Якщо для львів'ян акцентувати, трошки так відійти, то у місті Львові працюють УДЮМКи, так, установи дитячо-юнацькі молодіжні клуби, в яких також вже протягом місяця тривають різноманітні, абсолютно різноманітні майстер-класи, які можна навчитися. Зрозуміло. У нас є 5 хвилин, напевно. Але я думаю, що, Ксеню, ще потрібно, напевно, запитати те, що ми забули запитати, адже ми почали говорити про ці ранні бронювання, але забули згадати про також такий вид страхування, зараз є теж популярний, коли страхуються від того випадку, якщо я, не дай Боже, за півроку передумав їхати. Є щось таке? Є страхування від невиїзду. Ви користуєтеся? Так, да, тобто обов'язково. Ми завжди пропонуємо, але це дорогий від страхування. Не зовсім, що готові. Він дорогий, але він насправді дуже збитковий. Тому він користується. Наскільки він дорогий? Там, якщо я не помиляюсь, є якийсь відсоток від вартості туру. Від вартості 10% туру, чи він ні? Може доходити до 150 євро на людину. Зрозуміло. В залежності від вартості туру.
Що ж, я пропоную десь трошки заокруглюватися з нашою темою. І, знаєте, є навіть певні науки щодо того, як правильно планувати свій час. Мені здається, що зараз вже на часі десь з'явитися цій науці, яка би вказувала, як правильно і спланувати свій відпочинок. Чи є у вас якісь свої такі особливі секрети, як це зробити максимально добре? По черзі. До мене? Ну, мені... З чого варто розпочати? Ну, скажіть, мені це, в принципі, не потрібно. Я можу поїхати куди хочу, і мені не варто цього робити. Ні, ну чому? Я завжди планую свій відпочинок. Ну, по-перше, я завжди міняю. Чи, значить, якщо була європейська країна в прошлий раз, наступний час буде екзотична країна. Десь так. Добре вам. Ну, кажіть так, сипте нам сіль. Марта, як справді це зробити максимально добре? Якісне і добре планування, абсолютно воно є потрібним, тому що це є 90% відпочинку вже, напевно, так? Інтернет. Абсолютно, інтернет. Потрібно заходити на різноманітні сайти, які пропонують ці послуги. Якщо до Львова приїздить турист, це є, власне, сайт наш «Львів Тревел» і, окрім того, Фейсбук. Активно ми представлені на Фейсбуці, працюємо в цьому напрямку, тому реклама. Так, але, власне, чи Фейсбук, чи офіційні сайти, які існують у Львові, офіційний туристичний сайт, це сайт «Львів Тревел», який допоможе абсолютно всій інформації спланувати якісно, добре, де поселитися, де поїсти, куди піти, карта. І навіть наперед вже все це проплатити і собі спокійно просто приїздити. Абсолютно. І дуже комфортно себе почувати, подивитися всю програму, прийти в туристично-інформаційний центр, взяти безкоштовну поліграфію, яка розповсюджується, і просто відпочивати. І дуже важливим є це в будь-якому місті, не тільки у Львові, але і у Львові безпосередньо, це відчути атмосферу цього міста. Просто однозначно, цілком з тобою погоджуюся. Попити каву і... І, до речі, щодо планування свого відпочинку через інтернет, ми на початку нашого тижня, здається, говорили про те, що до кінця цього десятиліття буквально всі мешканці планети Земля будуть мати доступ до інтернету і будуть мати можливість знати, що таке Львів. Так що чекайте припливу клієнтів, панове. Пані Марії, що ви скажете? Я особисто люблю експериментувати, тому кожен рік планую відпочинок в якомусь іншому місці, в якому я ще не була. І друге моє правило – це підбір хорошої компанії. Бо це насправді є запорука, як на мою думку… Те, що ви казали. Дуже хорошого відпочинку. Компанії ви маєте на увазі? Ні, компанія, а не друзів маю на увазі. Ні, я компанії друзів, саме які… Ну, теж з вами цього не друзі треба, на чому ті друзі? Друзі, родичі, близькі. Андрій шукає друзів там, напевно. Ні, я не шукаю, що мене жінка зараз дивиться, на що ви говорите. Мар'янко. Молодь. Щодо незалежності, скажімо, від того, чи це підбір через турфірму, чи через організацію студентську з молоддю, чи самостійний вибір через якісь хостели, бюджетні, скажімо, авіалінії, я б сказала, що у виборі подорожей має бути постійна мотивація, тобто бажання щось побачити. І тут можна було б скористатися таким золотим правилом, що найменше одне нове місто в рік. Щонайменше. Ясно, що можна якісь обрати місця для повторення, класичні, скажімо, Рим, Барселона, Париж, але щонайменше якесь нове основне місце. Ну, ясно. Рим, Барселона, Париж. Ми, можливо, декого з наших глядачів зараз можемо і дратувати тим, що ми пропонуємо, справді таке, що недоступне таке кожному з нас. Але тим не менше. Помилкове враження, бо насправді доступні зараз є варіанти і дешеві. Тут головне бажання – знайти. Є, можна знайти дуже дешево. І вперед. І вперед. Отож, панове, ми мусимо завершувати. Час наш добігає. Верніше, програма добігає до кінця. Ми сподіваємось, що ті поради і ті настанови, які ви почули від фахівців з різних галузей, все ж таки вам допоможуть гарно, якісно відпочити. І так, як я казав це на початку програми, відпочити одночасно дешево, але дорого. Так, щоб хотілося ще раз відпочити і знову ж таки звернутися в ту компанію, до якої ви зверталися, відпочиваючи перед тим. Ми дякуємо вам за те, що ви були у нашій студії. А нашим глядачам заанонсуємо нашу наступну програму. Завтра ми будемо говорити, ну вже не про відпочинок, ми будемо говорити, що всім пора у суботу на Толоку.
Я б зараз сказав якесь таке, знаєте, радянське гасло, ну не буду. Не буду. Не буду. На все добре, на добраніч вам. На добраніч. Дякую. Дякую вам.